Президент має виключні конституційні повноваження щодо, в тому числі, оборони країни в рамках 106 статті Конституції. Це пряма конституційна відповідальність президента, який має захистити країну. Рішення носить виключно превентивний характер. Для чого? Якщо відбудеться агресія, мені буде потрібно хвилини для того, щоб організувати ефективний захист України. Вже зараз відбувається нарада в Міноборони і в Генеральному штабі з залученням всіх представників сектору оборони і безпеки для того, щоб вибудувати оборону України в рамках прийнятих рішень, в рамках указу президента. Військові адміністрації не будуть створюватися, а будуть створюватися лише штаби оборони для організації підготовки територіальної оборони. Перевірка резерву, перевірка можливості по мобілізації, перевірка технічного стану. Буде передісловано частина військ, буде скорочене бойове злагодження, скорочення перебування в пунктах постійної дислокації і висунення на кордон для того, щоб одразу ж організувати ефективний захист. І головне, якщо не буде, а мета цих воєнного стану, щоб показати, що противник заплатить дуже високу ціну, якщо він вирішить напасти на нас, і щоб це було як холодний душ, який зупинить божевільних, які мають плани атакувати Україну. І якщо агресії не буде, вважайте, що мета цих дій досягнута.